Так, добре, питань немає, так? Тоді продовжуємо попередню лекцію. Вона була коротка і взагалі мала відношення до спектральної функції. Питання в тому, моя мета у тому, щоб ви максимально вам пояснити оцю структуру таких спектрів, що тут до чого відноситься, от дивлячись, і щоб дивлячись на них очима, ви розуміли, максимум, що з них можна витягти, так? Ну і найперше, попередні лекції, вони стосувалися, власне, дисперсії, що дивлячись на отаку дисперсію, по ширині дисперсії, по величині щілини, щоб ви тут пізнавали, де тут дисперсія, де тут з'являються щілини, і що по ним можна сказати про взаємодію, власне, електронів, про взаємодію електронів з кристалічною ґраткою, відповідно, з потенціалом кристалічної ґратки. А от оце розширення, розмиття цих спектрів, воно пов'язане, власне, з взаємодією, і питання, як цю взаємодію витягати. Я минулого разу розповідав, що, власне, от те, що ми бачимо, от такі спектри, це от є це називається електронний спектр, правильніше називати його. Можна вопрос дилетантський? Так, давай. От чого залежить кількість от цих дисперсій? Тобто, у нас же є їх дуже багато буває. Ну, от у даному випадку в мене тут немає цієї картинки, але я спробую, по-перше, на словах пояснити. Ну, дивись, у нас, от якщо у нас в одновимірному випадку, бачиш, була оця парабола вільних електронів, коли у нас з'явилися зони Брильюєна, то у нас відповідно з цієї параболи вийшла отака структурка. Так, от відповідно. Раз, два, тут одна зона, інша. І це все, оці щілини називаються прямі щілини, тому що вони от одна над одною знаходяться, так, з одним імпульсом, так, значенням. І бачимо, що вони якось не перетинаються. Але це тільки в одновимірному випадку. Якщо ти собі уявиш двовимірний випадок, то тут буде більше таких, в залежності від того, яка там буде вже кристалічна ґратка, скажімо, навіть для квадратної кристалічної ґратки, оцей параболоїд такий, він відзеркалюється від таких прямих, і там вже буде більш складна двовимірна структура. Тровимірна структура виявляється ще більш складнішою, і відповідно тому воно вже не буде таким простою параболою, воно буде значно все складніше. Але також, якщо от, але навряд чи тоді можна очікувати, скажімо, що будуть, значить, отакі дисперсії, які дуже дуже поряд ідуть. Бачиш, що тут одна дисперсія так іде, отут інша дисперсія, так? І ці дисперсії, вони вже з'являються від того, що є різні типи орбіталей, що от різні типи орбіталей, які при цьому є досить близькі по енергії. Відповідно, якщо от в електроні, якщо від початку різниця між рівнями, там, скажімо, dx, там, скажімо, dxz, dyz, так, наприклад, такі, ну, знаєте, там px, py, pz, там, ну, відповідно, ці різні орбіталі, вони близькі. І виходять, що електрони можуть бути і там, і в результаті вони певним чином розщеплюються. І коли ширина зони стає більшою, ніж оця різниця між цими енергіями цих орбіталь, то вони таким чином перетинаються. І з точки зору такий орбітальний підхід, його вже тоді ви починаєте не з free electron параболи, тому що free electron парабола вона є надто простою для цих зон, так, таких складних, тому що оця free electron парабола вона найкраще працює, коли у вас там є одна орбіталь, найкраще це S-орбіталь, і відповідно вона так тоді просто все сферично симетрично, так. А якщо у вас от є такі різні орбіталі, та ще й анізотропні, то у вас виходить, оце взагалі розщеплення, так, що є там, скільки там орбіталей, P-орбіталі, D-орбіталі, так, що є 3 P-орбіталі, 5 D-орбіталі, так, то оце енергетичне розщеплення, то це найперша причина, коли у вас з'являються так багато зон.
І у даному випадку от всі ці зони, це, як правило, такі деорбіталі, які ми бачимо, ну, у тих прикладах, які ми розглядаємо. Ну, ти ж знаєш, що таке деорбіталі, да? Да. Да, відповідно, оскільки оце розщеплення на схожі орбіталі по симетрії, воно от власне і дає от те, що таких зон стає багато. Зрозуміло, я відповів на питання? Ну, да, в принципі, понятно. Добре, так от ширина, відповідно, це ширина розмиття. Розмиття – те, що я минулого разу встиг розказати, що це називається спектр одноелектронних збуджень, і іншими словами, що це квазічастинковий спектр. І це описується так званою спектральною функцією. Спектральна функція, виходить, це ймовірність знайти систему у певному збудженому одночастинковому стані, яке характеризується відповідно своїм імпульсом і своєю енергією. Що таке збуджений стан? Відповідно, збуджений стан у даному випадку, от у незбудженому стані у нас і при нульовій температурі, у нас електрони знаходяться тільки нижче рівня Фермі. І у даному випадку ми можемо зробити збуджений стан, це, наприклад, додавши один електрон. Ми додаємо один електрон, це саджаємо його кудись сюди на вільне місце. І це буде система в збудженому стані, енергія цього збудженого стану відраховується від рівня Фермі. Ну і відповідно імпульс там, от такий квазі-імпульс, який має цей електрон у даному стані. З іншого боку, можна просто забрати електрон, і у вас буде тут дірка. Так от, у більшості випадків працює тут така електрон-діркова симетрія, що в даному випадку це неважливо, чи ви тут дірку поставили, чи ви тут електрон, вони описуються отакою спектральною функцією, яка, можна сказати, з іншого боку, є розподіл оцих таких збуджених станів. Хоча далі. Це вже, ну от коли розмовляєш і розмовляєш про це і намагаєшся пояснити це на пальцях, тут треба бути акуратно, тому що можна справді залізти кудись, ну, наробити помилок. Звісно, по-правильному треба рахувати, але от те, що я вам розповідаю, це те, що от я намагаюся таким чином пояснити якомога простіше. Так от, ця спектральна функція, вона є уявною частиною функції Гріна. І про функцію Гріна, про її фізичний сенс я вам розповідав. Я розповідав наступне, що фізичний сенс функції Гріна, ну от у даному випадку, тут знову ж таки формулу я стер, так, яку я минулого разу малював пальцями. Але пальцями, значить, функція Гріна позначається як J, а G, верніше, так, і відповідно G як функція від K і омега, це є комплексна величина, і її фізичний сенс наступний, що ця функція Гріна, це є амплітудою ймовірності, комплексною амплітудою ймовірності того, що якщо частинка у даний момент часу, у нульовий момент часу знаходилась у стані там R, то значить за певний час те вона у цьому стані і залишиться. А після цього робиться фур'є перетворення від цієї функції, відповідно, і по координатам, і по часу, відповідно, два фур'є перетворення. І тоді ми отримуємо оцю величину G, уявна частина якої, А, як від омега і від К, має отакий фізичний сенс, що це розподіл оцієї ймовірності знайти систему в одночастинковому збудженні. Так от, воно так здається, що вони дуже схожі, ці визначення, і отак на пальцях можна виснувати одне отримати з іншого. Я над цим думав не раз, але мені такого ще не вдалося. Тому якщо ви додумаєтесь, як, буде цікаво. Тому вони, здається, дуже схожі, однак, бачите, є певні відмінності. Знову ж таки, тепер структура оцієї спектральної функції. Я вам минулого разу казав, що оцю формулу варто вивести самому.
І, ну, по-перше, вивести формулу для системи, що не взаємодія, для функції Гріна. Це буде одиниця поділити на оміга мінус епсилон. Це буде функція Гріна для системи, що не взаємодіє. А система, яка взаємодіє, туди додається ще, значить, у знаменник, плюс сігма, оця комплексна величина. І сігма називається власною енергією. І фізичний сенс власної енергії, якщо дійсна її частина, це така ренормалізація. От бачите, якщо у вас гола дисперсія була така, то експериментальна дисперсія, вона зсувається туди, нагору. Ну, у даному випадку, ну, це вже залежить від знаку сігми штрих. У даному випадку вона зсувається нагору. Енергія якось зменшується по відношенню до рівня Фермі цих квазічастинок. Оця відстань рівно, це і є от сігма штрих. А оце уширення, от у цьому напрямку, це є сигма 2 штриха. Але сигма 2 штриха, це вже з точки зору експерименту, але сигма 2 штриха, як на мене, має більш такий зрозумілий фізичний сенс, це ймовірність розсіяння. Мається на увазі, що якщо у вас є тут якась квазічастинка, це означає, от система, якщо ми звідси електрон прибрали, тут залишилася дірка у цьому стані. Ну, отут, насправді, отут залишилася дірка. Так от сигма 2 штрих – це ймовірність розсіяння цієї дірки. Ну, це обернено пропорційно часу життя цієї дірки. Просто обернено пропорційно, коефіцієнт пропорційності, зрозуміло, це аж стала планка. Мабуть, поки що я звідси... От зрозуміло зі структурою цього спектру і, власне, от з такими картинками, що я минулого разу розповідав. Energy distribution curve, momentum distribution curve. У чому різниця? Можете сказати, в чому вони зв'язані, да, з предыдущим слайдом? Ну, от дивіться, у попередньому слайді ми беремо оцю зону. То це вона от там уже на наступному слайді, виходить. І її зазумили, бачите? Угу. Зазумили, і тепер я намалював замість інтенсивність я намалював кольором, а також по вертикалі. Оце, угу. Отут оця комета, вона виглядає як така комета, вона от сюди, оце от рівень Фермі, бачите? І оце, власне, ймовірність знайти електрон, вона... Тут це не так видно, а отут ще те ж саме, тільки показано як ці контурні лінії, контурні такий графік. Це свого часу, ну, це був експеримент, а це симуляція, це те, що я робив, як тільки з'явився у Дрездені ще у 2000 році. І на той час, наприклад, ми були зовсім нові у цій справі, в аналізі спектрів, і всі були нові, світ був молодий у цьому сенсі. І там навіть не розуміли, у чому різниця, наприклад, ну от, що таке ренормована дисперсія? Якщо дисперсія системи, яка не взаємодіє, електронів, яка не взаємодіє, оця гола дисперсія, тут пунктирною лінією намальована, ну це зрозуміло, то от коли є взаємодія, то питання, як же міряти експериментальну дисперсію? І деякі міряли як по максимуму оці MDC, Momentum Distribution Curve, це якщо ми перетинаємо при якійсь сталій енергії, так, то ви отримуєте профіль як функцію відка. Буде отака схожа на Лоренцану крива. І в неї є максимум. Можна для кожної енергії, оці червоні точки, це для кожної енергії множина цих максимумів. Бачите, є якась експериментальна дисперсія, це називається. З іншого боку, можна цю перетинати от по вертикалі. По вертикалі перетинати теж будуть криві. Ці криві будуть, от вони будуть менш симетричні, вони зовсім будуть асиметричні, я б сказав, так? І в них теж є максимуми, так? Можна йти по цим максимумам, і це буде така, значить, EDC-дисперсія. Так от, питання в тому, що вони принципово не співпадають, ці дисперсії, так? Розумієте, чому вони не співпадають? Ні. Ну от я для цього намалював оцю картинку, так? От дивіться, відповідно, MDC-дисперсія, це от якщо ви проводите отут лінію горизонтальну, так?
горизонтальну лінію, то максимум буде там, де вона дотична до от якоїсь отакої, кривої з постійною інтенсивністю. Це зрозуміло? То отут буде максимум, так? А якщо ви перетинаєте по вертикалі, то це буде максимум буде там, де вона дотична до отак, вертикальна лінія, де буде до неї дотична. Ну да. Зрозуміло, що множина дотичних до горизонтальних ліній, вертикальних ліній, вони принципово відрізняються, так? Вони будуть різні. Вони будуть розходитися, вони будуть відповідно сходитися ці криві оці у точці абсолютного максимуму, а потім знову розходитися, так. Відповідно, а чому вони розходяться? Вони розходяться, коли у вас є отака розширення, затухання, коли власне ширина, ну і амплітуда і ширина, вони от якщо ви, ну, якщо ви колись аналізували отакі криві, так, то у даному випадку площа під такою кривою, вона не залежить від оцього коефіцієнта, якщо він стоїть тут і тут. Якщо він тут стоїть, оце ширина цієї кривої, тут стоїть в знаменнику, як квадрат, а тут вона у чисельнику, так? То, в принципі, легко довести, що ширина, площа під цією кривою, вона не залежить від сигма 2 штриха. І вона чим ширше, тим менше по висоті. Відповідно, тут, бачите, тому вона є така, просідає, і тому тут є такі замкнені лінії. Якщо б оця сігма 2 штриха не залежала від енергії, то у нас би замість отакого розширення і зменшення інтенсивності, так, у нас би весь час була лінія з однаковою інтенсивністю, просто йшли би такі паралельні лінії. Ну, це досить просто з одного боку. З іншого боку, я розумію, що для вас це зараз не особливо принципово, тому я, в принципі, я планував показати це якісь моделі. Я навіть там відкрив собі сторінку, але якщо є питання, то можемо повернутися, але в принципі це не принципово. З одного боку, от як виглядає ця формула, мені здається, ну це очевидно, і це якось дуже просто. З іншого боку, я пам'ятаю, в мене колись були 4 студенти, двоє з київського відділення МФТІ, двоє з університету, і якраз так я собі подумав, ну добре, от вам дав їм як перше завдання просто змоделювати цю формулу, пояснити от про ці дисперсії, значить, які параметри з цього. Ну і я очікував, що вони там через день чи хоча б за тиждень мені все розкажуть, підемо далі. Пройшов місяць, і для них виявилося це чомусь така непереборна проблема. Ну і насправді тут є свої особливості, насправді, так. Але я вважав, ну і можна сказати, що я вважаю, що це дуже просто для розуміння, але сам я цим займався досить довго, і тому мені навіть важко зараз зрозуміти, що не зрозуміло. Крім того, я пам'ятаю, був такий один фізик, який носився з такою задачею, коли відповідно сігма 2 штриха прямує до нуля на рівні Фермі, так? То він так показував, як таке откровення, так, що от якщо ви рухаєтесь вздовж, скажімо, дисперсії, то ви отримаєте одне значення спектральної функції. А якщо ви рухаєтесь, скажімо, вздовж цієї лінії, то ви отримаєте друге значення спектральної функції. І він в цьому, значить, ну це була ледь не справа його життя, останніх там, я не знаю, десятиліть його роботи. І це було досить смішно, тому що насправді ж це просто мова йде, звісно, про от, такі функції з сингулярністю. Зрозуміло, що коли у вас є сингулярністю у певній функції, то на такому двовимірному просторі, то в залежності від того, як ви до неї йдете, ви отримаєте різні значення. І у цьому немає нічого такого особливого. Однак це я просто видумовую, що ну насправді ця штука може містити в собі значно більше фізики, особливо коли мова йде про сингулярність. А з іншого боку, от цікаво, що теоретики, знову ж таки, вони, якщо мені здавалося, що тут все просто, ну насправді, коли власна енергія ніколи не прямує до нуля, тому що
Тому що ну, експериментально завжди, як по-перше, є завжди розсіяння на неоднорідностях якихось, на це не ідеальний кристал. По-друге, завжди є кінцева температура. І відповідно, завжди у вас є розсіяння і на рівні ферм. Тому от з експериментальної точки зору тут немає ніякої, не може бути ніяких сингулярностей. А от теоретики завжди цікавились, так є у вас там квазічастинки чи немає квазічастинок? І виявляється, що мовою теоретиків квазічастинки чи є, чи немає, саме залежали від асимптотик, наскільки оця сигма-2 штриха прямує до нуля, з якою асимптотикою. Але це я вже трошки забіг наперед. Я, власне, з цього і хотів почати сьогоднішню лекцію. Так, і це було певним вступом, можна вважати. Так от, до цього я повернуся. Давайте отут. Ну, найперше, я просто традиційно почну з експерименту. Що от тоді, на початку 2000-х років, я саме зайнявся аналізом оцих ширин, і отримав одразу дуже цікаву таку штуку, що ну, очевидно, що от якщо ви дивитесь сюди, так, то з цього аналізу ви отримуєте таку залежність ширини. Оце залежність я тут показую, таку залежність ширини від енергії. Оскільки ця ширина просто пропорційна власній енергії, то видно, що тут, по-перше, воно все лягає типу на параболу таку, а по-друге, воно залежить якось цікаво від температури. Бачите, при високих температурах це взагалі от червоні, при високих температурах воно взагалі близько до параболічної залежності, а при низьких температурах воно тут більш таке різке спочатку, воно навіть на лінійне схоже, ну, але тут є така особливість, така, бачите, особливість, вона може і не принципова, але якщо згадати, що мова йде про високотемпературні купрати, про високотемпературні надпровідники купрати, яких не зрозуміло, що відбувається, і шукають, що ж відбувається нижче температури переходу, відповідно, червоні, от бачите, температура надпровідного переходу тут десь 90 кельвінів. І відповідно, от надто багато, відповідно, я не знаю, слово кажу. Оці червоні 235, 200, 150 кельвінів, це все вище температури переходу. Однак у купратах також відомо, що 150 – це вже температура, яка, мабуть, нижча, ніж так звана температура формування псевдощілини. Відповідно, там є ще псевдощілинна область. А от 90 – це вже температура надпровідного переходу десь близько, і 40 – це точно нижче, ніж температура надпровідного переходу. Однак, якщо від усіх цих кривих відняти просто таку параболу, яка здається тут як така підкладинка, таке тло, то отримуємо таку більш виражену тоді залежність від температури, однак вона не є такою різкою, як критична температура, а є просто є якоюсь просто монотонною залежністю. А з іншого боку, у нас от є залежність від так званого рівня допування. А рівень допування – це рівень концентрації носіїв, оцих концентрації носіїв електронів, рівень концентрації електронів. Ну, грубо кажучи, це просто у такому наближенні жорстких зон, це просто ви піднімаєте рівень фермі, змінюєте трохи рівень фермі. Однак в купратах все значно складніше, тому що там є така фазова діаграма, і, власне, взагалі вважається, що недопований випадок – це взагалі не метал, а оптимально допований і недопований – це поганий метал. І гарним металом, коли взагалі можна розмовляти про квазічастинки, вона стає тільки у сильно передопованому стані. Такий був загальний консенсус, і вважалося, що взагалі такого роду аналіз не можна застосовувати до цих сполук. Тому от у даному випадку навіть оцей PRL 2004 року і взагалі наші роботи, починаючи з 2001 року, було дуже важко протискувати через рецензентів, опублікувати взагалі у журналах, тому що була така панувала точка зору, що ну які тут квазічастинки, і що тут можна казати про квазічастинки, якщо це сильно корельований випадок, і тут взагалі все не когерентне, так зване.
оці слова когерентне, некогерентне, ми до них повернемося, мабуть, трохи на наступній, може, лекції, коли я, власне... Можна швидко, що таке сильно корелірований случай? Сильно корельований випадок, відповідно, от у даному випадку, бачите, я кажу, я веду мову про те, що у нас є певна взаємодія, і ця взаємодія виражається тут, ми її бачимо як просто розмиття. І коли я кажу про розмиття, то це вважається не сильно корельованим випадком. А якщо у вас і це розмиття береться в першу чергу, оця парабола, я вважаю, береться із-за кулонівської взаємодії між електронами. Те, що електрони відштовхуються, вони один одного відчувають, і тому у вас з'являється отака досить сильна, я вважаю, взаємодія. Якщо ви подивитесь на чистий, якийсь такий простий метал, будь-який там, то цієї компоненти практично не буде. У вас буде просто щось схоже на отаке, а ця компонента буде значно слабкіша. А тепер купрати, вони від початку вважалися сильно корельованою системою, тому що по розрахунках у недопованому випадку, якщо у стихіометричному випадку, якщо у вас на мідь кисневу комірку, так, на одну комірку у вас є один електрон, то відповідно це має бути, як я вам пояснював, гарний метал. А ідеальний метал на половинне заповнення це мав бути метал. Однак в експериментах це був ізолятор. І для того, щоб пояснити, що це ізолятор, це пояснювали тим, що є сильне розштовхування між електронами, і якщо у вас електрон, один електрон сідає на, знаходиться локалізований на одному сайті міді, він настільки відштовхується від іншого електрону, що їм невигідно займати оці один сайт, і виходить, що у вас не можуть сидіти електрони на одному сайті, вони вже розштовхуються, і вони сидять на різних сайтах. А якщо вони сидять на різних сайтах, то оця вся картина слабкої взаємодії, вона вже не працює, і відповідно виходить, що у вас електрони, хоч вони з точки зору отаких перескоків і отакої системи зонної картини, вони, якщо вони вільно переміщуються, то вони метал. Однак із-за цього відштовхування вони стають ізоляторами, відповідно, вони кожен сидить на своєму атомі міді, і для того, щоб стрибнути на інший, йому треба затратити оцю енергію кулонівської взаємодії. І тут з'являється оця щілина U, яка називається, і вона досить велика. Це перехід називається мотівським ізолятором, і от це один з прикладів такої сильної взаємодії. Про це я наступного разу, коли буду розказувати про взагалі проблему високотемпературної надпровідності, як приклад, то саме про це я і буду ще раз розповідати. А зараз я хотів, власне, вам на пальцях пояснити оці два внески, які можуть бути. Насправді не ці, але добре. Два можливі внески, і як просто виходячи з того, що у нас якого типу взаємодії можуть бути у кристалі, ми можемо зробити висновок, яка буде функціональна залежність цієї власної енергії. Ви мене чуєте, так? Нормально? Да. Артема, я трохи відповів на питання? Да. Добре. Так от. Для цього, уявімо собі, що у нас, забудемо на хвилинку про закон збереження імпульсу. Він завжди теж працює, але зупинимось тільки на законі збереження енергії. І, відповідно, тут по горизонталі у нас не імпульс, а просто я, скажімо, різні варіанти можливі. І у нас просто важливо, що сіре – це те, що заповнене, так? Оце рівень Фермі, бачите, горизонтальна лінія. Ми розглядаємо тільки вертикаль енергії.
Так от, якщо у нас є от система у збудженому стані, це означає, ну, що у нас тут є дірка. А як ця дірка може заповнитися іншими, ну, іншим електроном? Як? От тут є багато електронів, які знаходяться, багато станів заповнених. Бачите, сіре – це заповнені стани, вони є над цією діркою, вони можуть її заповнити, але вони, значить, по-перше, якщо просто електрон звідси перейде сюди, то закон збереження енергії не буде працювати. Так? Оцей надлишок енергії треба кудись діти. І це може бути, якщо от є, скажімо, якщо ми розмовляємо про два електрони. Оці два електрони можуть між собою провзаємодіяти таким чином, що якщо один електрон зменшить свою енергію, то інший електрон збільшить свою енергію і вилетить над рівень Фермі. Отаким чином вони провзаємодіяли, і відповідно у такому процесі, двохчастинковому процесі, енергія збереглася. А тепер інший варіант. У нас справді оцю різницю в енергії може електрон може передати кристалічній ґратці. Якщо ми включимо взаємодію з кристалічною ґраткою, то у нас з'являється наступний канал. Оцей Я все одно не зрозумів, у нас дві дірки там залишилось. Ну так, залишилося дві дірки, звичайно. В результаті такого розсіяння у вас одна дірка, можна сказати. От бачите, була у вас одна дірка. Вона, а в результаті у вас стало дві дірки і один електрон. Відповідно, одна дірка, одне збудження розпалося на три збудження. Розпалося на дірку, на дві дірки і електрон. Чи іншою мовою можна сказати таким чином, що значить, з цієї дірки залишилася одна дірка і електрон-діркова пара. Така чи така, вже значення немає. Я просто думав, у нас задача стоїть в тому, щоб заповнити цю дірку і що. Ну так, ми її заповнили, але бачите, ну ми розглядаємо. То, ну, у нас залишилося тоді просто дві других дірки. У нас задача не така. У нас задача наступна: оцінити ймовірність розсіяння цієї дірки. Ймовірність розсіяння це будь-який процес, у якому вона зникає. Ця дірка зникає, але те, що залишається після неї, це вже інше питання, так? Відповідно, є також інший процес, оцей, про який я кажу, що якщо є електрон, ну, електрон може перейти сюди, але оцю енергію, за умови, що цю енергію він передасть ґратці. Передасть ґратці, це значить, залишиться у ґратці це коливання. І у термінах фононів це означає, що залишився фонон, залишилося оце коливання ґратки, він може далі подорожувати по кристалу. У даному випадку для нас це не важливо, що з ним стало. По поводу цих фононних спектрів ми взагалі будемо касатися? Ну, трохи будемо, так. Тепер, ну от, я, власне, зараз хочу щось сказати трошки про фононні спектри. Тепер дивіться. Що у нас буде, якщо от у нас ця дірка, ну як взагалі оцінити ймовірність цього процесу, так? Як оцінити і чи як його порівняти з іншим процесом, зі схожим процесом, якщо ця дірка була при іншій енергії, скажімо, ближче до енергії Фермі? А от якщо вона знаходиться ближче, так, то бачите, так само можна знайти електрони, які провзаємодіють, але їх буде значно менше. Що означає значно? От коли дірка була тут, так, то, по-перше, будь-який електрон над нею може її заповнити, так? Але цей електрон, якщо ми, скажімо, беремо електрон тут, то він для цього провзаємодіяти може не з будь-яким електроном, а тільки з електроном, який знаходиться нижче рівня Фермі на от таку величину, яка є не більшою, ніж оця різниця оцих енергій, так? Тому що, скажімо, з цим електроном він же провзаємодіяти не може, тому що йому просто нікуди вилітати, цьому електрону. Там немає вільних станів. Відповідно, якщо електрон от звідси взаємодіє, то він, от є така різниця енергії, там, дельта оміга, то от саме виходячи, ми беремо тепер глибину цю дельта оміга, і він може провзаємодіяти з цим електроном, з таким, він тоді вилетить якраз над рівнем Фермі. І з будь-яким електроном, який ближче до рівня Фермі знаходиться. Це зрозуміло, да? Отут важливо розуміти концепцію фазового простору, що
що будь-яка взаємодія взагалі, тут можливі тільки процеси, які можуть відбутися, і що електрони між собою можуть взаємодіяти тільки ті, які в результаті розсіються. Розсіється, це означає, що один електрон стрибає от вниз, інший електрон стрибає вгору. Тепер для того, щоб цей електрон потенційно він міг би взаємодіяти з будь-яким електроном, так? Це так здається на такому класичному рівні, але на квантовому рівні він може взаємодіяти тільки з електроном, у якого є фазовий простір, куди розсіятися, відповідно, у якого є місце, куди розсіятися. От, я не всім розумію, ви ж на бірку показуєте, але це зараз електрон. Я просто повертаю назад, до цього це було два електрони. Да? Я просто, щоб не повертати кожен раз. Вона немножко путає, ти смотриш. От дивіться, так. Ну, зрозуміло, що тут завжди дірки і електрони, але коли я кажу електрони, то це ті електрони, які хочуть заповнити оцю дірку, так? Да. Відповідно, оці два електрони. От є оцей електрон, він заповнює цю дірку, а цей електрон вилітає нагору. Відповідно, якщо по цей другий електрон, цей електрон не може взаємодіяти з електроном нижче, тому що цей знизить свою енергію настільки, а цьому тоді нікуди буде стрибнути, так? Uh-huh. Відповідно, виходить, що і якщо ви хочете оцінити ймовірність такого процесу, то вам треба взяти, проінтегрувати усі ймовірності. Ну, якщо вважати, що ці ймовірності однакові, скажімо, взаємодії от різних електронів, так? Ну, для простоти, то буде, що у вас, значить, це буде пропорційно оцій кількості електронів, ну, власне, глибині, на якій знаходиться ця дірка. Однак також вона буде помножена кожен раз на глибину, оцю різницю, на різницю між оцими електроном і діркою. А однак ця різниця, це буде як інтеграл. І інтеграл це буде як згортка, і ви напишете отакі два інтеграли, їх проінтегруєте, і в результаті у вас буде пропорційно квадрату цієї енергії. Якщо у вас дірка знаходиться тут на енергії оміга, так, від рівня Фермі. Рівень Фермі вважаємо нуля, оце буде, це називається Biden Energy, енергія зв'язку. То от ймовірність того, що ця дірка в результаті розсіється від того, що якісь два електрони вище неї взаємодіють відповідно між собою, і один вилетить над рівень Фермі, а інший заповнить цю дірку. Так от, виходить, що ця ймовірність пропорційна квадрату оцієї частоти. Відповідно, якщо вона, оця дірка, знаходиться ближче, то значно менше фазового простору, значно менше електронів, які, по-перше, її заповнять. І, відповідно, цим електронам, знову ж таки, менше електронів, які взаємодіють. Оці два рази менше дають квадрат. І залежність буде отака, парабола. Я її тут намалював не від нуля, але, ну, по-хорошому, вона має бути від нуля. Зрозуміло, що коли ви наближуєтесь до рівня Фермі, то в результаті не залишається електронів, які можуть її заповнити, і, відповідно, значить, час життя, ймовірність стає безкінечною, і час життя квазічастинки, от дірки, чи будь-якої квазічастинки на Фермі рівні, прямує до нуля. І у цьому, власне, я минулого разу згадував, була ідея Ландау, що таким чином, якщо порахувати, то виходить, власне, оця квадратична залежність, те, що сігма 2 штриха прямує до енергії швидше, ніж енергія, те, що вона квадратична, а енергія – це є енергія. І таким чином Ландау показав, що у всіх цих формулах можна виділити певну когерентну частину, до якої казати, що от є когерентні частинки, які на поверхні Фермі живуть безкінечно довго, але ми вважаємо таку когерентну частину, але їх буде менше, і буде некогерентна частина. І загалом ефективно, це вже така ефективна теорія на рівні Фермі, що усі ці формули, які були отримані для системи, що не взаємодіє, так, їх можна застосовувати. Однак кількість, по-перше, цих частинок буде менше, і це так званий фактор когерентності, це перше. А по-друге, їх маса буде дещо більша, ну, дещо зміниться, їх маса буде дещо інша, я б сказав.
Ну, от якраз у цьому випадку, ну добре, я про це трохи, ні, давайте повернуся швидко. Ні, не повернуся, ні, повернуся. Добре, давайте от сюди. А де вона там була? А, от сюди я хотів сказати. А, бачите, отут, в принципі ж, оця нова дисперсія, вона йде вище, ніж гола дисперсія, не нижче. Це означає, що от Biden Energy, енергія зв'язку, при взаємодії вона стає меншою, ніж з взаємодією. Ну і в принципі, в принципі це добре якось лягає на концепцію того, що тут у нас є кулонівське відштовхування. А що таке Biden Energy? Це та енергія, яку вам треба прикласти до електрону додатково, щоб розірвати зв'язок з кристалічною ґраткою. А оскільки при цьому електрони вони один одного відштовхують, то якщо ви включаєте це відштовхування, то цієї енергії треба менше, ніж коли відштовхування не було. Ну, от виходить, що тут ренормалізація працює у інший бік, але значить, з точки зору от маси, ну, не маси, а цієї енергії зв'язку, він стає менше. Про масу це окреме взагалі питання. І воно так. Так от, а що буде з іншим, з фононами, так? Уявімо, що, ну, ми знаємо, що фонони взагалі вони в системі є, як ви кажете, фононний спектр. Ну, от для простоти уявімо, що у нас є всього-навсього одна фононна мода, що фононний спектр – це є дельта-функцією. Що от просто є можливо, що в системі існують фонони тільки з одною частотою, так? І от позначимо цю частоту, от як таку, так? Відповідно, від рівня Фермі, оце, як правило, позначають оміга велике, от є у вас так звана фононна мода. Що це означає? Це означає, що якщо у вас оця дірка, от я зараз показую, вона вже заповнена електроном, але коли вона була діркою, вона була тут. Коли вона нижче фононної моди, то у вас завжди знайдеться електрон, який є на відстані цієї оміга велике, так? Відстані цієї фононної моди, який її заповнить. А однак, якщо у вас ця дірка буде вище цієї фононної моди, то тут вже немає ніяких електронів, тому що саме фонони, вони це кванти, так? І вони не можуть бути енергія менше, ніж там оця фононна мода. І відповідно тут у даному випадку немає тут просто, бачите, отут немає просто електронів, які їх можуть заповнити. І це означає, що ми очікуємо тоді ймовірність розсіяння цієї дірки, отаку як сходинку. Якщо вона нижче цієї оміга велике, то у нас є якесь розсіяння, причому воно, бачите, не залежить. Воно глибше, ну стільки ж, ну якщо у даному випадку густина електронних станів однакова буде скрізь, то вона і не буде залежати, вона буде така константа. А якщо ця дірка знаходиться вище цього рівня, то це буде нуль розсіяння. Ймовірність розсіяння буде нульова. Так от я кажу, що, ну от і бачите, в реальності зрозуміло, що в реальності у вас це не одна фононна мода, що у вас є фононний спектр. Але насправді фононний спектр, він переважно саме і складається от з таких, як схожих на піки, схожих на фононні моди. Тому що якщо ви колись бачили чи розрахунки там як фононної дисперсії, то фононна дисперсія, як правило, складається з акустичних і оптичних фононів. І якщо акустичні фонони вони дають таке дещо розширене, то оптичні фонони вони це такі фонони, які слабо диспергують по імпульсу. І відповідно, якщо їх проінтегрувати по імпульсу, то воно і буде такі вузькі піки, які будуть нагадувати такі дельта-функції. Тому, ну і взагалі, але взагалі спектр фононний, він обмежений по енергії. Він починається там, ну якщо починається від нуля і там повільно піднімається, це отака називається акустичні моди. То вони доходять до максимуму, до границі зони Брильюєна і далі не розповсюджуються. А, ну, верніше, по енергії далі не існують. І фононний спектр, він обмежений десь там, ну, там
90, я хочу сказати, мілі-електрон-вольт, ну давайте грубо візьмемо 100 мілі-електрон-вольт, 0,1 електрон-вольт. Оце межа фононного спектру загалом. А вона, звичайно, відрізняється від сполуки до сполуки трохи, але не сильно. Це взагалі, от, можна сказати, це дебаєвська енергія, знаєте. Це, власне, енергія, вище якої кристал просто руйнується. Якщо у вас будуть коливання вище, то кристал просто буде руйнуватися. Так, це я хотів. Тобто, чим більше у нас частота, то у нас, як би, нестабільний кристал, по суті. Так, він тоді стає нестабільним і, відповідно, є обмеження. А як впливають оптичні моди на його стабільність? Ну, точно так же, ну, потому что оптически у нас обычно, вот как я помню, они так сверху идут, и они не, ну, у них нет такого ярко выраженного максимума, то есть как у акустических. Максимума по чому? По енергії? Ну да. Ну, дивись, для цього треба намалювати. Ну, давай я спробую помалювати тут. Так. Щось я тут не бачу, а ну. Annotate. Так. Ну, давай так. Так, значить, беремо осі, намалюємо, так? Відповідно, це так само енергія буде фанонів, оміга велика. А це от їх імпульс, там Q означається. Для них так само є зона Брюллєна. І, відповідно, тут є так звані акустична гілка. Акустична гілка, вона отака. Ну, їх насправді кілька, як правило. Ну, для простоти, ну, скажімо, кілька. І є оптичні гілки фанонів. Вони, як правило, отакі. От, оп. Ну, да. Оп, якісь такі. Ну, можуть бути різні, насправді. Але. Так от, якщо ти тепер проінтегруєш оцю штуку, як отримаєш густину електронних станів, то ми отримаємо, ну я візьму просто іншим кольором, скажімо синім, то оптичні, вони дадуть отакі піки, так? Ну, по ширині цих спектрів, по ширині. А акустичні, вони дадуть отакий фон, таке тло, таке, оп, таке якесь. Так? Відповідно, і у вас оптичний спектр, він буде складатися з якогось такої спектру якоїсь ширини, акустичні вони будуть розтягнуті, оце їх спектральна вага буде розтягнута по енергії, тому що буде така широка їх зона. А оптичні, у них вузькі зони, і вони будуть якраз у піки. Тому саме оптичні. Ну, а оце ще я тільки що розгляд казав про моду одну і про дельта-функцію, так, от зеленим зроблю, то це я казав, що от як дельта-функція така. Є певна енергія з якоюсь дельта-функцією. Тому, ну, то сюди синім буде це плотне состояння. Так, синя – це буде густина станів, відповідно. І ця густина станів, вона має виражені піки саме для оптичних фанонів. Угу. Тепер те, що ти, мені здавалося, що ти питав, чи я б спитав замість тебе тоді, що чи є обмеження оптичних фанонів, у чому обмеження по вертикалі, ну насправді я цей момент, я взагалі фанони я не дуже відчуваю, я вважаю, що я добре відчуваю, як там електрони себе поводять. А от фанони і звідки беруться фанонні спектри, от я на пальцях не особливо розумію, хоч колись я ще коли був студентом, от займався розрахунками трохи фанонів, знову ж таки, у Купратах. Але то були такі. Ну, от я знаю, що люди, які займаються розрахунками електронної структури, вони фанони отримують, можна так сказати, на шару, дуже легко. Вони отримують фанонний спектр. Але якщо електронний спектр, от з таких електронний спектр, я те, що я вам власне розповідаю, я розумію, як це отримується на пальцях, можна сказати, так? То от стосовно фанонів, я просто, в мене немає такого досвіду, щоб їх таким чином пояснювати. Добре, зрозуміло? Да. Так, що у нас там з часом, вже скоро закінчується.
І от що я тоді хотів сказати. Так от, от дивіться, от, от те, що я вам... Це треба взагалі закрити, а хоча ні, не треба. От те, що я вам тільки що показував, тут мишка видно, да? Видно мишка, як вона? От те, що я вам показував, то результати, власне результати наших перших таких досліджень купратів, вони і показали, що купрати схоже на те, що купрати справді мають оці дві компоненти, два механізми розсіяння, які просто додаються, які є такими адитивними. І що оцей механізм розсіяння, ну якщо оцей механізм розсіяння, який дає параболи, він існує, і він є такий, як підкладинка, він існує завжди, він існує для різних температур, і він існує для різних рівнів допування, і він практично універсальний, то цей механізм, відповідно, можна пов'язати тоді з таким універсальним механізмом, який є, і це от кулонівське відштовхування, здається. А інший механізм, він є отакий механізм, який виявляється, з'являється тільки з температурою, зі зниженням температури, ну він стає таким різким. І він от для сильно передопованих зразків він практично дуже слабкий, а він з'являється для недодопованих зразків. І от у даному випадку я казав про фононний спектр, але фонони, здається, вони не мають так сильно залежати від рівня допування і також від температури. Ну, виявилося, що ну і я тоді зробив такий висновок, що це значить спінові флуктуації. Що таке спінові флуктуації, я очевидно скажу. Ну зараз згадаю трохи згодом, а зараз згадаю про це. А далі поясню трохи згодом, і власне, чому спінові флуктуації справді, що вони сильно залежать від рівня допування і температури, це треба пояснювати окремо. Але з точки зору експерименту було відомо, що так, що різко з'являється нижче температури переходу, то це так званий магнітний пік, який пояснюється спіновими флуктуаціями. І тому був такий висновок, що от це є таким доведенням, що у нас є спінові флуктуації. Це я вже трохи забуваю. Це не перша стаття. Перша стаття була про перша стаття моя в Physics of Letters була про оце Bailey splitting. А це вже стаття 2004 року, але вона так само мала таку дуже за неї сильно довелося битися, і це з рецензентами, тому що її дуже не приймали, але з часом воно показало, що ми маємо рацію, що це взагалі правильно. І зараз більшість людей схиляються до того, що справді у купратах оцей основний механізм розсіяння, який взагалі відрізняє різні купрати і який, очевидно, відповідає також за надпровідність, за надпровідне спарювання, це от саме взаємодія електронів і спарювання електронів через спінові флуктуації, а не через фонон. Але, знову ж таки, кажу, це висновок там на наступній лекції я буду розказувати. А зараз я хотів сказати от що наступне. От там була мова про фейманівські діаграми, так? І на мовою фейманівських діаграм, ну от якщо час горизонтально, ну от часто в фейманівських діаграмах час там малюють вертикально, і от у Матука, у підручнику, там, здається, всі діаграми саме намальовані вертикально. Але там от все ж таки теоретики, коли малюють прості такі фазові діаграми, то вони їх малюють горизонтальними. І горизонтально це значить, що час у нас по горизонталі. От як малюється діаграма? От зараз я виберу більш такий червоний, виберу собі колір. Якщо у вас є електрон, ну у даному випадку я розповідав стосовно квазічастинок, але от якщо електрон, він малюється такою стрілочкою. Цією мовою, стрілочка, дірка буде стрілочка в інший бік. Ну, знову ж таки, чому це так, це окреме питання. І от є у нас якесь розсіяння, так? От у цій точці у нас сталося розсіяння. І далі у нас в результаті цього розсіяння у нас
полетів один електрон і один фонон. Фонон, як правило, чи бозон малюють, оце мені важко, такою хвилястою лінією, так, бачите? Оце відповідає оцьому, що праворуч. Відповідно, у вас був електрон, потім розсіявся, тут, як правило, можна написати К нульове, оміга нульове, тут К1, оміга 1 і так далі. Тепер потім цей бозон знову поглинувся. Я про це не казав, що він поглинувся, але от пам'ятаєте, коли я казав про фізичний сенс функції Гріна, що через певний час у вас система залишиться у такому стані. Для цього треба, щоб фонон, який з'явився, він потім знову поглинувся, і ми рахуємо ймовірність, і от таким чином рахується функція Гріна по усім таким можливим траєкторіям, вона усереднюється. Усереднюється мається на увазі, що тут може бути отака траєкторія, тут також може бути знову з'явитися, ну і так далі. Тут можна багато таких не усереднювати, але усі ці усереднюються оцими геометричними прогресіями і малюються отакою простою, тут є анду, оце анду, малюється отакою простою діаграмою. Бачите, діаграма малюється просто от точка, і електрон, і отака взаємодія. Інша така схожа діаграма, ну от я отак намалюю пряму лінію, намалюю отут початкову точку, кінцеву точку, так? І це я малюю ліву діаграму, відповідно. Тут у нас був електрон, ну, скажімо, дірка. Хай у нас дірка буде оцю, якщо я вже казав про дірку. Це просто обернути по часу. І ця дірка, бачите, розпадається на дві дірки і електрон. Пам'ятаєте, дві дірки – це означало одна дірка, друга дірка, туди саме, отак. І електрон – це в іншому напрямку. Отут, коли я малював згори. Ну, а далі вони можуть, цей електрон може знову, ну, вони можуть назад зібратися, так, відповідно, в оберненому вигляді. Отакий називається бабл, так? Значить, може бути отакий бабл і такий бабл. Так от, цікаво тут наступне, що оцей фонон, в принципі, він еквівалентний оцій електрон-дірковій парі. Ви можете взяти, значить, те, що таке, вибрати. Ви можете взяти оцю штуку, отаку штуку, так? Значить, ця штука, це буде от, значить, отака штука. Бачите, електрон-дірка. Це буде така штука, вона еквівалентна електрон-дірковій парі. І оце буде ймовірність створення електрон-діркової пари. От дивіться. У даному процесі, там де фонон, виходить, що у вас оцей процес, коли електрон заповнює дірку, він далі, цей процес, ймовірність цього процесу, вона залежить від ймовірності виникнення такого фонону. І ймовірність виникнення такого фонону називається там фононна сприйнятливість. Це означає, що це сприйнятливість, ну що таке сприйнятливість? Це те, що якщо ви на систему дієте якимось збудженням, наскільки система сприйнятлива до цього збудження, наскільки ймовірно, що в цій системі вона може оце збудження поглинути, так? Оце ймовірність поглинання збудження, це називається такою сприйнятливістю, так? Так от, є сприйнятливість фононна, сприйнятливість цей фонон народити. А є сприйнятливість електронна, те, що у вас, відповідно, з'явиться електрон-фононна пара. От я зараз оцю штуку закрию, і якщо... О, ні, не так. А, тут же ж... А ну, Shift F5, так. А чого Shift F5 не працює? Працює. Ці лінії залишилися, але нормально. А, отак. Бачите? Значить, тут була спочатку дірка. Далі залишилося дві дірки і електрон. Це означає, що отут була дірка, так? А далі залишилася інша дірка з іншим імпульсом і електрон-діркова пара. Один електрон, одна дірка. Зрозуміло це? Так. Да. Це позначається отакою фазовою діаграмою. А тут, на цій фазовій діаграмі, була спочатку дірка,
оця дірка отут. А потім ця дірка перетворилася на іншу дірку і фонон якийсь, бачите, фонон був. Так от, я просто кажу, що оці сприйнятливості, вони схожі. І коли ми кажемо про електрон-діркову пару, то це вже є бозон, тому що і дірка, і електрон, вони ферміони, а пара – це вже бозон, це вже називається фононний бозон. Це не фононний бозон, а це називається, відповідно, функція електрон-діркової пари, і це називається електронною сприйнятливістю. Так от, однак я казав про спінові флуктуації, що виявляється, що більша частина електронної сприйнятливості – це вона саме пов'язана зі спіновою флуктуацією. Верніше, дивіться сюди. Взагалі-то оця штука, власна енергія виходить насправді з іншого боку, ймовірність розсіятися. Ймовірність розсіятися у вас, очевидно, вона має бути пропорційна густині станів взагалі електронних. Якось з згорнутою, скорельованою, зі спектром оцих збуджень, бозонних збуджень. Так от цими бозонними збудженнями можуть бути фонони, а можуть бути електрон-діркові пари. Так от, виявляється, що електрон-діркові пари, чисто навіть без фононів, можна розділити на дві компоненти. На отаку чисто кулонівську взаємодію, яка зарядова називається, і це називається електронною сприйнятливістю, і на спінову компоненту, коли у вас оцей процес відбувається з переворотом спіну. І цікаво, що ми ці компоненти можемо, ну я зараз не буду це вже, ну давайте, добре, не буду, щоб переключатися, я вже закінчую, я оці картинки, те, що я почоркав, намалював, не стираю. Є гарний метод, який дозволяє дивитися саме на отакий двохчастинковий спектр, який дозволяє вимірювати оцю електронну, ну і фононну, можна сказати, сприйнятливість системи бозонні спектри, так? Це метод називається непружне нейтронне розсіяння. І він гарний тим, що у даному випадку, ну, я про цей метод розповідав минулого семестра, і якщо фотоемісія – це одночастинковий процес, тому що ми міряємо один електрон, який вилетів, і цей електрон, який ми ловимо в детектор, він коли вилітав, його енергія, бачите, залежить від того, які зв'язки він розірвав. І математично показують, що власне оці електрони, які ми вимірюємо, він несе в собі інформацію про ту дірку, яка залишилася. Тому що чим більша взаємодія, яку виривав електрон, яка була з електроном і яка впливала на цей електрон, коли він вилітав, тим більше ймовірність, що ця дірка потім, тим менше проживе ця дірка. Тому що чим більше взаємодія, тим це як множник. Чим більше взаємодія між цими електронами, тим швидше вона розсіється, тим швидше вона помре. Ця дірка. І виходить, що це фотоемісія показує такий одночастинковий спектр. А от розсіяння нейтронів, воно показує двохчастинковий спектр. Тому що коли у вас на зразок падає нейтрон з певною імпульсом і енергією, далі ви фіксуєте теж нейтрон, але цей нейтрон змінює трохи свою енергію і свій імпульс. І цю енергію і імпульс він змінює завдяки тому, що він у системі залишив збудження. І оце збудження, воно може бути або двохчастинкове, він залишив електрон-діркову пару. Це означає, що він один електрон, він вибив його нижче рівня Фермі і перевів його вище рівня Фермі. В результаті у вас залишається дірка і залишається електрон. З іншого боку, він може залишити за собою фонон. Він також може віддати, вони нейтрони, вони важкі, і вони можуть віддати свою енергію, відповідно, свою енергію можуть віддати кристал, і вони так само збуджують фонони. Але бачите, нейтрон, він нейтральний, тому він взаємодіє з електронною підсистемою тільки тому, що він має спін.
Тому нейтрони вони можуть збуджувати або фонони, або спінові хвилі, спінові флуктуації, так звані. Ну, мається на увазі спінові хвилі, це іншою мовою спінова флуктуація. І оцю електрон-діркову пару нейтрони саме збуджують не оцю квадратичну залежність, а оцю знову таки сходинку, яку я там малював. Ну, про те, як виглядають нейтронні спектри, і, власне, це дуже повчальна історія. І високотемпературні купрати є таким яскравим прикладом, на якому проявляється оця проблема сильних кореляцій, проблема історія взагалі розвитку і теоретичних підходів, і експериментальних підходів до будь-яких систем, тому що взагалі-то усі системи вони взаємодіють більше чи менше. Але якщо раніше купрати, от коли ми починали, купрати вважалися настільки корельованою системою, що для них розгляд такої зонної структури взагалі сенсу немає, то ну і частково завдяки нам, і ну а головне, що завдяки прогресу, який стався за ці роки в експериментальній техніці, і найперше це фотоемісія з кутовим розділенням, коли взагалі почали просто електронну структуру бачити очима, то зрозуміло, що тоді всі питання відпали стосовно того, наскільки ж корельованими є купрати. Однак, оскільки взагалі-то історія починалася з того, що неначе дуже скорельованого випадку, то оці кореляції, вони, звісно, є і досі. І насправді там, звісно, у купратах дуже сильні кореляції. Якщо порівнювати, як я казав, з такими традиційними металами, то оця така квадратична залежність, вона дуже сильна в купратах у порівнянні з іншими. Але більш того, коли ви йдете у недопований випадок, то вона стає настільки сильною, що у вас справді стається перехід. І цей перехід, більшість людей вважають, що це перехід, так званий мотівський перехід. Ну, він трохи модифікований, але значить, це от як мотівський перехід, чи це називається charge transfer insulator. Але це вже тема наступної лекції. Добре, я бачу, час якраз вийшов, тому на сьогодні все. Чи питання у вас є якісь, то я відповім. Ну, у мене організаційні питання. Зараз, тоді я зупиняю, що я зупиняю? Я зупиняю запис. От, щоб зупинити запис, це не так просто. Отак. От.